Добрий вечір. В ефірі спеціальний проєкт «Подробиць. Мир чи війна?» І в студії з вами журналіст та громадський активіст Роман Бочкала. Та ведуча «Подробиць» Катерина Лисенко. Вітаю. Мир чи війна – це не лише кулі та герої-захисники. Це обіцянки влади, які не виконуються. Це величезні цифри у платіжках та мізерні зарплати. Та це беззахисні медики, які отримують копійки. Саме про медиків та коронавірус ми поговоримо у першій частині нашої програми. В студії народні депутати та експерти. Також на прямому зв'язку з нами буде міністр охорони здоров'я Максим Степанов. І шоу «Мир чи війна» виконує вимоги карантину, тому наша глядацька аудиторія буде в цій студії не в реальному режимі, а в режимі онлайн. Всі ці люди, вони так само можуть брати участь в обговоренні, задавати питання та голосувати. 5804 випадки коронавірусу за останню добу – це черговий антирекорд. На COVID-19 зараз в Україні хворіють 135 тисяч людей. І це лише підтверджені випадки. З нами зараз на прямому зв'язку міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Пане Максиме, вітаю, чи чуєте ви нас? Добрий вечір. До вас перше питання. Ось ця невтішна статистика, яка зростає кожного дня. Розкажіть, будь ласка, в яких регіонах зараз ситуація найгірша? Вам слово. В нас найгірша ситуація, тобто по кількості захворівших, останні вже місяць, це в нас в лідерах, таких антилідерах, знаходиться Харківська область. У нас напружена ситуація зараз в Одеській області, Дніпропетровська область, Сумська область, є зростання Хмельницька область, звичайно, це місто Київ. Трішки стабілізувалася ситуація на Західній Україні, це Львівська область, Закарпатська, Тернопільська, там Чернівецька, там все ж таки ситуація стабілізувалася. Я маю на увазі, що вона зупинилася на певних таких цифрах. Максиме Володимировичу, вітаю вас. Думаю, що ви вже бачили це відео. Будь ласка, прошу продемонструвати, хай його побачать наші глядачі. Ось кадри, зняті біля однієї зі столичних лікарень учора. Бачимо величезна черга машин швидкої допомоги. Ми чуємо багато новин про те, що у лікарнях закінчуються місця. От ви зараз говорили про складну ситуацію у Харкові, в Одеському регіоні, так само у Києві і Дніпрі. Теж непроста ситуація. Чи правда, що ковідні медзаклади у Харкові вже просто заповнені на 100%? І що ви збираєтеся з цим робити? Ця ситуація з швидкими – це 9-та лікарня міста Києва. Ця ситуація була вівторок. Там, окрім того, що вони приймають хворих на COVID-19, ця лікарня ще приймає хворих ургентних, тобто всі хірургічні і різні патології і решта. Те, що стосується, дійсно, в нас напружена ситуація по заповненості ліжок. На сьогоднішній ранок перебувало в лікарнях трішки менше, ніж 20 тисяч хворих. У нас на сьогоднішній день є 37 тисяч ліжок, які вже готові до прийому хворих на COVID-19. В той же самий час ми збільшуємо кількість тих місць, які нам потрібні. Але максимальну кількість, яку ми можемо збільшити в закладах охорони здоров'я, це не більше, ніж 51-52 тисячі ліжок. Звичайно, ми додаємо їх по всій Україні, особливо там, де є напружена ситуація. Окрім того, ми зараз будемо долучати відомчі лікарні, наприклад, лікарні «Укрзалізниці» або по місту Києву лікарні Академії медичних наук. Ми зараз визначаємо саме, які лікарні ми можемо долучити, щоб збити цю напругу. Пане міністре, переб'ю вас. Скажіть, будь ласка, чи контрольована зараз ситуація? БООС прогнозувала, що у нас буде 9 тисяч хворих. Чи справляться медичні заклади з такою навалою пацієнтів? І друге коротке питання. Чи це вже є друга хвиля епідемії в нашій країні? Перше питання, відповідь на перше питання. Звичайно,
звичайно, межа. Тобто у нашої медичної системи є межа. І це абсолютно зрозуміло, я думаю, що це зрозуміло навіть дитині. Що в нас є обмежена все ж таки кількість ліжок, і головне – це кількість наших лікарів і медичних працівників. Так ми збільшили, суттєво збільшили, це з початку епідемії, з 12 тисяч до 37 тисяч. Максим Іванович, зараз трошки інше так питання. Само збільшена от, кількість, чи ми впораємося з цією межею? От якщо дійсно у нас буде по 9 тисяч хворих нових щодня, чи впорається наша медична система з таким навантаженням? Ну, в нас є чіткий вихід, щоб не було цієї кількості хворих щодня, не 5, не 7, не 20 тисяч. Нам треба просто дотримуватися правил. І я саме з цього приводу звертаюсь кожного дня до українців і звертаюсь в тому числі до політиків. Світ нічого іншого не вигадав з точки зору зупинення цієї хвороби. Ви подивіться, що зараз відбувається в країнах європейських, вони переходять до більш жорстких режимів карантину. Ми теж зараз розглядаємо якісь певні додаткові обмеження, карантинні обмеження, але, звичайно, без застосування будь-яких локдаунів, щоб це не зупиняло економіку, тому що це ні в якому разі неможливо, і ми навіть, як Міністерство охорони здоров'я, проти цього. Тому пане міністре, ми ще поговоримо протягом програми і про локдаун, про можливий. Я вас дуже прошу залишайтеся з нами на зв'язку, тому що так, ми хочемо трошки з гостями нашої студії обговорити. От, власне, пане Несторе, перше питання до вас. Чи поділяєте ви оптимізм міністра охорони здоров'я? Оптимізму бути не може, в принципі, к сожалению. Ви знаєте, з приходом міністра Степанова ситуация несколько изменилась, по крайней мере, попытались что-то делать. Но однозначно, что эти 6 месяцев, которые украинцы предоставили украинской власти, граждане Украины, то есть своим господам или там слугам, там сейчас надо разобраться, кто кому служит, но украинцы дали возможность власти подготовиться. 2 месяца просидели в карантине, март, апрель и май. Просидели в карантине, мы выделили 65 миллиардов гривен, на то время это было 2 миллиарда 300 миллионов долларов. Ну, мы имеем в виду Верховная Рада Украины. Фактически все возможности для того, чтобы подготовить тестовые центры, лаборатории, чтобы действительно были не при больницах, а так как это сегодня в Венгрии, в Румынии, есть центры, где ты можешь дать тест бесплатно, это все платит государство, по собственному желанию, без всякой симптоматики. И у меня здесь в связи с этим есть вопрос к Максиму Владимировичу. Пане Максиме, з поводу вас, і я бачу, що ви знаходитесь в робочому кабінеті, я звернусь до вас українською мовою. Скажіть, будь ласка, чому, незважаючи на те, що я буду справедливим, з вашим приходом на посаду кількість тестів збільшилась, вона сьогодні катастрофічно мала. Чому за 6 місяців не були створені нові лабораторії? Чому сьогодні ви змушені були врешті-решт прийняти рішення, і це підтримується, що наші громадяни зможуть здавати тести в приватних лабораторіях, і за це буде платити держава? Чому сьогодні, я в минулий вівторок, отримавши позитивний тест, попросив державні лікарні протестувати своїх рідних, дружину і дітей, сказали, тільки якщо появиться симптоматика. Хоча в Угорщині, в Румунії негайне тестування. І я, безумовно, їх протестував, але в приватній клініці. Тобто, перше, підстава для отримання безкоштовного тесту в приватній клініці для наших громадян. І друге, чи не зміните ви протокол, щоб в разі виявлення хворого тестувалася зразу вся його родина? Пане міністре, будь ласка, до відповіді. Дякую, шановний пане Несторе. Ну, перше, те, що стосується тестування. Ви знаєте, що в нас в квітні місяці, коли я прийшов на посаду, було 200 тестів на добу. Зараз ми робимо більше 30 тисяч тестів. І для того, щоб зробити таку кількість, ми 6 місяців не сиділи, нічого не робили. А навпаки, саме розвивали систему лабораторних центрів. Саме створювали лабораторію про те, що ви кажете. А. Закуповували обладнання. Б. Навчали наших фахівців, які ви знаєте, що просто були розігнані, як торнадо пройшлося по всій нашій лабораторній мережі. І далі ми розуміємо, що буде більше до 50 тисяч тестів на
на добу вже в листопаді місяці, виходячи з тих планів поставки обладнання. Окрім того, ми почали отримувати перші тест-системи, це закриті тест-системи ПЛР для так званого обладнання GeneXpert, яке стоїть в наших центрах СПІДа і в туберкульозних диспансерах. Там його виробляє одна компанія американська. Ми були другі в черзі, але, на жаль, тільки почали ми на цьому тижні отримали перші тест-системи. Відповідаючи на ваше запитання, яка далі стратегія по тестуванню, в світі зараз з'явилися тест-системи на антиген, які вже на наступному тижні, ми маємо надію, вони з'являться в Україні. Це такі швидкі тести, але саме на антиген, не на антитіла, на антиген. Ну, я думаю, що різницю ви розумієте. Більш того, в нас є український виробник, який ми закінчуємо його сертифікацію, і це суттєво збільшить кількість тестувань і встановлення відповідного діагнозу. Повірте, ми також хотіли би, щоб за один день в нас ми почали робити 100 тисяч або 200 тисяч тестів на добу. Але в мене немає чарівної палочки, за допомогою якої я міг би це зробити. Дякую, пане міністре, почули вас. Дякую, що повернемося з запитаннями. От, власне, пані Марія, питання до вас. Ми зараз почули про цифру 50 тисяч тестів, вже з наступного місяця. На вашу думку, чи достатньо це? І друге питання, лідер вашої фракції, Петро Порошенко, п'ятий президент України, зараз хворіє і напряму зіткнувся із медичною системою. Як, власне, його почуття і як ви можете прокоментувати слова міністра? Дякую за запитання. Добрий вечір всім. Ну, перша, я сьогодні була присутня на уряді, і якраз хотіла би пану міністру запитати, чому все ж таки під час уряду не були запроваджені і не обговорювалися, ну, такі, скажімо так, карантинні обмеження, які би, насправді, хоча б якось би, може, призупинили цей зріст кількості захворюваних на ковід. І те, що пан міністр говорить, що питання збити напругу, ми не зіб'ємо напругу. На жаль, кількість захворюваних зростає, і я теж хотіла би почути по цифрам, да, чому там не беруть з бюджету автомобільного доріг, да, на такі міні-лабораторії. Тому що от я, наприклад, відповідаю за Луганщину, я не бачу там ані кількості тестів достатньо, ані кисню, ані взагалі, наприклад, дуже багатьох лікарнях пацієнти змушені купувати ліки за свій рахунок. І пан міністр сказав, що на одного хворого, який важкий перебіг хвороби, витрачається біля 40 тисяч гривень. Сьогодні керівник Національної служби здоров'я сказав, що це біля 20. То так, яка все ж таки, яка сума йде на одного хворого? Щодо Петра Олексійовича, він сильний, не здається, буде боротися. І ви знаєте, він насправді один з перших, який фонд його родини, да, витратив по всім регіонам дуже велику, біля 120 мільйонів гривень на допомогу і тести, і апарати, і ремонт штучної вентиляції легень. Дякуємо вам за відповідь. Давайте послухаємо пана міністра. От, будь ласка, зараз... Якщо ми говоримо про, дивіться, всіх... про ПЛР-тестування, то ніяких міні-лабораторій в принципі не існує. Це робота з небезпечною інфекцією, яка хвороба, яка повинна відбуватися в пристошованих для цього. Максим Володимирович, дивіться, давайте без таких деталей, от давайте більш таку візьмемо загальну тему, яка всіх хвилює. Власне, чи можливий такий от глобальний локдаун, який у нас був навесні, чи можливо навіть більш суворий карантин? Наскільки ми до нього наближені? Чи можливо якісь точкові обмеження в країні, про які зараз говорять? Ми говоримо про те, що ми зараз розробляємо відне додаткові обмежувальні заходи, які ми винесемо на наступне, запропонуємо на наступне засідання уряду. А можете їх назвати? Про які саме, заходи йде мова? Але воно не буде, але ні в якому разі воно не буде стосуватися такого жорсткого локдауну. Що я маю на увазі? Це більш, ну, наприклад, більш обмежена там робота певних там закладів, да, по часу обмеження цієї роботи. Або обмеження щодо, один із основних, щодо масових якихось заходів, максимально їх обмежити, тому що це дійсно є одним із головних чинників розповсюдження ковіду. Дякуємо, ми вас почули. Будь ласка, лишайтеся на зв'язку з нами. Напевно, так, що продовжуємо розмову. Ще одне запитання. Будь ласка, давайте ми почуємо кожного.
Ми це десь чули, пропочуємо кожного. Так, давайте. Леся Забуранна, будь ласка, ви як представник влади, ви сьогодні будете, я так розумію, за всіх віддуватися, принаймні, у першій частині. От що би ви могли сказати, як саме представник монобільшості? Достатньо підготовились ковіду? Ну, давайте так, почнемо з того. Власне кажучи, уже пан Степанов зазначив, я підтримую те, що були введені жорсткі карантинні обмеження на початку. В той же час, зараз ми вже говорили колись з вами на програмі, я схильна до адаптивного карантину і, можливо, якоїсь підвищеної відповідальності за порушення тих правил, які існують. Я абсолютно погоджуюсь з паном Степановим, я це спостерігала у бюджетному комітеті, коли ми потребували велику суму коштів, яка, власне, і була виділена саме на оснащення лабораторій, на фактично зруйновану в цій контексті інфраструктуру. В той же час, також скажу позитивний момент, який сьогодні не згадувався, Міністерство охорони здоров'я ініціювало паралельно такі превентивні заходи, як в тому числі купівлю ШВЛ-апаратів, знову ж таки підтримку лікарів. Ну, але ж ми постійно чуємо, що ШВЛів не вистачає. Дивіться, давайте будемо говорити, статистичними даними. На сьогоднішній день, якщо мені не зраджує пам'ять, завантаженість ШВЛів, слава Богу, складає близько 10%. А з киснем? 10%. Що стосується кисня, так, є певні проблеми, які, наскільки, знову ж таки, ми відслідковуємо, уряд активно, Міністерство охорони здоров'я залучено і вирішує ці проблеми. Тому, безумовно, я погоджуюсь, що оптимізму мало, тому що ми бачимо динаміку зростання захворюваності, але в той же час ми бачимо системну роботу і уряду, і парламенту, все ж таки, щодо підтримки цієї галузі. Звичайно, потрібно ще багато працювати. Звичайно, ми повинні, ми сьогодні обговорювали також на ефірах, звернути увагу і нарешті почати підтримувати наших медиків, так, може, а не робити так, не треба було на дороги гроші забирати. Знаєте, можна я прокоментую про дороги? Нам всі закидають про дороги. Так от я хочу, щоб всі шановні глядачі знали одну таку просту істину. Коли було подано законопроект щодо розширення цільового призначення фонду COVID, в тому числі на дороги, вони були підтримані 331 голосом всіх представників усіх фракцій, які сьогодні були. Вже Батьківщина. Ми точно не на дороги деньги виділяли. Розширення, я зараз вам зачитаю номер. Ні, подождите, то, що там був цей пункт, ми знали. Ну ми ж ще ж як-то на совість понадіялись. Ні, колега, ми задали вам вопрос. А що це таке? А ви сказали, це на всякий случай. А як вийшло, що на всякий случай сработало? На всякий случай сработало. А медикам денег не хватає. Справа вот в тому, так і получилось, медикам тип, дивіться, знову ж таки, давайте я буду вам відповідати. Не надо нас по ділу брати, я извиняюсь. Я буду вас відповідати чітко на поставлене вами запитання. Абсолютно всі ті ініціативи, всі постанови Кабінету міністрів, які стосувалися підтримки медиків, були задоволені в повному обсязі. Я думаю, що пан Степанов... А ви лікарів запитаєте? Ви з лікарями спілкуєтесь? Давайте ми послухаємо зараз міністра. Пані Марія, я вас дуже прошу, давайте ми все ж таки спитаємо про гроші у міністра. Декілька запитань до вас. Перше, скільки буде коштувати Україні друга хвиля коронавірусу? Чи є у нас на це гроші? І друге запитання, чи дійсно ми забезпечені апаратами ШВЛ? Чи дійсно міста забезпечені киснем? Бо заявляли, що там на 2 тижні позалишалося в лікарнях. Чи в цьому потреба наших медичних закладів забезпечена? Вам слово. В нас апаратів ШВЛ зараз використовується 8% від загальної кількості. Більше біля 4300 апаратів штучної вентиляції легень. Сьогодні на ранок задіяно 411 апаратів штучної вентиляції легень. Я думаю, що треба вже припиняти ці розмови, що в нас не вистачає апаратів штучної вентиляції легень. Наступне, те, що стосується кисню. У нас в країні на сьогоднішній день є 16 компаній, які постачають медичний кисень. Саме медичний кисень. Окрім того, нами була видана ліцензія на медичний кисень компанії «Карпат Єврохім». Ще була 30 квітня, вони звернулися, і 7 травня вони отримали. Вчора там почали розповсюджувати фейки, що нібито ми півроку не видаємо одеському припортовому заводу, якимось одеським компаніям, ліцензію на кисень. Так я можу сказати, що
Одна компанія звернулася до нас 7 жовтня, тобто позавчора, а Одеський припортовий завод, я навіть сьогодні розмовляв з директором, з виконуючим обов'язки директора, вони не звертали ще, планують звернутися, і їм надається допомога, тобто по зверненню, я думаю, за тиждень і одної іншої компанії будуть видані кисень. У нас немає проблеми з киснем на сьогоднішній день з точки зору поставки і постачання кисню. Окрім того, ми сьогодні прийняли на уряд постанову, виділили 572 мільйона гривень, які піде як субвенція в регіони саме для розводки кисню, централізованої розводки кисню в лікарнях і, окрім того, покупки кисневих концентраторів. Чому раніше? І, окрім того, ми отримали за міжнародними нашими контрактами 150 кисневих концентраторів, які в понеділок вже будуть і будуть розвезені по Україні. Скільки коштуватиме друга хвиля? Коротке запитання і перейдемо до наших гостей. Чи є у вас приблизні розрахунки? Вартість. У нас на сьогоднішній день є, всього було видано 15,6 мільярдів гривень на лікування хворих при COVID-19. Це одне з основних таких питань. Ми витратили сьогодні вже близько 5 мільярдів цієї суми. І там, до речі, це середня вартість була 20 тисяч гривень, про що ви сказали. Вартість лікування хворого в нас від 13 до 45 тисяч гривень в стаціонарі. Окрім того, ми закуповуємо додатково дороговартісні ліки, які постачаються в лікарські засоби. Сказати, яка буде кількість хворих, ми можемо вам по пунктам сказати, скільки нам коштів треба ще на тестування, скільки нам коштів потрібно на додаткове обладнання або на якісь інші речі, або на доплати медичним працівникам. Наприклад, там 6 мільярдів, майже 6 мільярдів на доплати всім без виключення медичним працівникам. І за вересень місяць вони вже отримали ці кошти і далі будуть отримувати до кінця року. Це 5 мільярдів 995 мільйонів. Максим Володимирович, дякуємо вам. Дякуємо за вичерпні відповіді. І ми переходимо до обговорення в студії. От пан Скорик тягнув руку. От як ви прокоментуєте, наскільки наші лікарні дійсно забезпечені? У мене є питання до Максима Володимировича. Давайте ми це запитання вже адресуємо в студію, проговоримо тут. Більше к Максиму Володимировичу. Перше, ми давно не бачилися з ним. У мене питання наступний. В початку його каденції, коли він тільки став міністром, говорилось про те, що буде ревізія реформи Супрун. Максим Володимирович об цьому говорив, говорив президент. Говорилось про те, що епідемія COVID-19 підтолкне к восстановлению медицинской системы нашей страны. Какая на сегодняшний день ситуация? Потому что премьер-министр Шмигаль четко заявил, что реформа хорошая, ее надо оставить в таком виде, как она была, и нужно продолжать ее и дальше. Какая позиция министра? Что в этом плане делается? И второй вопрос, Максим Владимирович, все-таки по родной для меня и не чужой для вас Одессе. Интернет набит просто сообщениями о том, что кислорода в Одессе осталось, в одесских больницах осталось буквально на несколько дней. И вы знаете о том, что 10-я больница, 10-я горклинбольница переведена на COVID. В этой связи есть информация о том, что многие медики из тех больниц, которые переводятся на COVID-19, они увольняются просто с места своей работы. И не боитесь ли вы, что мы в итоге можем остаться без медицинского персонала для других заболеваний? Поступает информация достаточно серьезная о том, что понятно, что нужно бороться с эпидемией, но не получится ли, что борясь с эпидемией COVID-19, у нас будет всплеск других заболеваний, как получилось в свое время, опять же, в силу реформы Супрун? Большое спасибо за ответ. Пане министре, якщо можна дуже коротко, тому що вже обмежені в часі. Короткі відповіді, два запитання. Дякую, Микола Леонідович. Значить, перше питання щодо забезпечення киснем. По Одесі я моніторю ситуацію, постійно розмовляю сам з головними лікарями. Мені здається, що там більше накручено, чим є на проблеми, але ми їх вирішуємо. Щодо питання інших захворюваностей, я дарма сказав, що максимальна кількість ліжок, яка може бути переведена під лікування ковіда, це 30%. Тому що в нас є інші захворювання, і ми не можемо нехтувати іншим здоров'ям громадян. Те, що стосується реформування, так званої реформи, а я більше би сказав, це був такий експеримент, який був запроваджений саме в нас з 1 квітня,
Звичайно, ми не підтримуємо, тому що ви знаєте мою позицію, я категоричний противник закриття будь-яких лікувальних закладів. В той же час, зрозуміло, що треба їх перепрофільовувати, тому що є лікувальні заклади, які не можуть працювати в тому режимі, в якому є. І багато чого було викладено саме в нашому бюджетному запиті, який ми подали, в тому числі і до Верховної Ради, для того, щоб всі ці кошти були враховані і щоб нас не були зруйновані ані психіатричні лікарні, ані туберкульозні лікарні, ані інші лікарні. Тобто це багато до чого питання бюджету. І в тому числі питання якості надання медичної допомоги, яке повинно реалізовуватися через стандарти надання медичної допомоги, які ми впроваджуємо. В тому числі і по ковіду. Дякую, побачили дуже велику проблему. Дякую за тривожно все. Дякуємо за відповідь. Будь ласка, залишайтеся з нами на зв'язку. Ми повертаємось до студії. І, власне, у мене зараз питання до Юрія Мірошниченка. З приводу виборів, бо зараз всі про них говорять і про те, що чи становить коронавірус загрозу для проведення виборів. От для вас питання з юридичної точки зору. Чи можна якось зараз зупинити, перенести чи скасувати вибори? Вибори є стрижневий інститут демократії. Тому що, ви знаєте, джерело влади в Україні є народ. І реалізується ця влада через вибори. Обираємо ми і президента, найвищу посадову особу, і парламент, і органи місцевого самоврядування, а вони в свою чергу і виконавчу владу формують. Тому відмовитись від виборів Україна як демократична країна не може і ніколи не відмовиться. Можуть і йти дискусії довкола того, щоб відкласти ці вибори в зв'язку з тими чи іншими обставинами. Провести в певному режимі, от як от зараз пан Максима у нас, Степанов Максим, на зв'язку, і він може підтвердити, що Кабінет міністрів ухвалив окрему постанову щодо реалізації виборчого права в умовах карантину. Тут цілий комплекс заходів і Центральна виборча комісія, і територіальні виборчі комісії здійснюють, органи місцевого самоврядування, Кабінет міністрів, ми вже згадали, і наші парламентарі нам допомагають, за що їм теж подяка, вдосконалюючи законодавство. Але вибори мають відбутися. Що стосується небезпеки в процесі голосування, така небезпека безперечно є. І вона може бути лише локалізована тими злагодженими діями, і ресурсами, які має зосередити держава. Мінімізовано, тобто, мінімізовано, не локалізовано, мінімізовано. Ну, локалізовані, це значить менше створено. Шановні колеги, ми маємо вже відпустити пана міністра, тому якщо є ще якісь питання до пана Степана. У мене є питання до Максима. Дякуємо вам, якщо ми вже проговорили цю медичну тематику, будемо вже переходити до виборів. Будь ласка, якщо... А можна по медичній тематиці? Пан Ласенко, ваша репліка, ви ще не казали. Ну не репліка, якщо дозволити, так як і усі. А потім продовжимо з вами вже на тему виборів говорити, бо ви як юрист, цікава ваша думка. Питання перше. Насправді ми не повинні дивитися на ковід лише як на медичну проблему. У вас до пана міністра є питання? Нема питань. Тоді відпускаємо, Максим Володимирович, ми вам дякуємо. І тоді повертаємось вже до теми виборів. От ви зараз почули про існуючі загрози. Дозвольте про ковід і про пару слів, а потім про вибори, скажемо. Оскільки виступили всі, крім мене і Волошина. Так от, повертаючись до теми. Ковід не лише медична проблема. Ковід – це і проблема економіки. Ковід – це і проблема соціальна. Тому наш лідер Юлія Тимошенко неодноразово говорила про те, що треба створити негайно, його треба було створити давно, на початку епідемії, треба було створити координаційний штаб, який би працював щоденно, щогодинно, щохвилинно і щосекундно. Оскільки необхідна координація між усіма міністерствами і відомствами. Лише Міністерство охорони здоров'я і міністр не можуть вирішити всіх питань. І тому цей координаційний центр повинен був очолити президент. Це перше. Друге, але зверніть увагу ще на одну річ. Кабмін збирається раз на тиждень або раз на 10 днів. Так у нас за цих 10 днів збільшилася кількість захворюваних на 2 тисячі людей.
Тобто реакція абсолютно неадекватна. Реагувати треба кожен день, кожної секунди, кожної хвилини. Там, де не вистачає кисня, треба одразу приймати рішення передавати кисень. Там, де не вистачає грошей, треба передавати гроші. І друге, ми дивуємося, що у нас зростає кількість захворюваних. Але, ну, люди, є ж причинно-наслідковий зв'язок. Якщо механізм дослідження людей, які вже мають симптоми, такий, що люди повинні виходити на вулицю, їхати самі в лабораторії, стояти в чергах, там, де стоять і хворі, і здорові люди, потім їхати в поліклініки, там, де стоять і здорові, і хворі люди, то, звичайно, що буде у нас сплеск захворюваності. Ключова річ – це локалізувати, як сказав Юрій Романович, людей, які вже очевидно мають симптоми захворювання, щоб вони були ізольовані і щоб вони вдома отримували невідкладну медичну допомогу, щоб вони отримували харчування, щоб вони отримували ліки і щоб це все було за рахунок коштів фонду COVID, який Верховна Рада виділила, і щоб для людей це фактично було безкоштовно. Я хочу... Вже немає міністра. Ні, питання не до міністра. Зараз я хочу дуже мало часу. Одна фраза, я завершу. Я хочу сказати, що врешті-решт прийняли рішення, що люди будуть отримувати тести в комерційних лабораторіях. Це дуже добре. Але так само повинні бути безоплатні медичні послуги, лікарі, вдома вже у тих людей, які хворіють. Дякую. Я б додав, так, Сергію. Давайте запитаємо думку нашої аудиторії. Пан Мірошниченко, про лікування. Проговоримо все це наступному блоці. У нас, до реклами, одна хвилина. Давайте поставимось з повагою до нашої аудиторії та проголосуємо. У нас таке запитання. От цікава думка людей, чи готові українці підтримати жорсткий локдаун. Тобто, або суворі заборонні обмеження, або все ж таки працює економіка та ніхто не йде на карантин. Жорсткий. На карантин давайте повинні так йти групи ризику. Ми попросили телеглядачів, які ми з нами зараз вже онлайн, підготувати картки. Синій колір – це так, червоний колір – це ні. Будь ласка, голосуємо. Або жорсткий карантин – це так, або ні. Відсутність жорсткого карантину. Будь ласка, голосуємо, дивимось. Але не зовсім коректне питання ви поставили. Бо є третій варіант, я кажу ще раз. Обмежений карантин з обмеженням тих людей, які перебувають в групах ризику. Думки. Ми бачимо, що все ж таки більшість людей проти жорсткого карантину. Ми не питаємо, чи потрібен карантин, а чи потрібен жорсткий карантин. Власне, нам вже зараз час йти на рекламу про вибори 2020. Чи будуть вони чесними? Ми поговоримо за 15 хвилин. Ми обіцяємо дати слово всім, хто не зміг сказати. Через 15 хвилин повертаємося. Так, і чому, власне, ці вибори називають одними, можливо, самих брудних, які відбудуться, та до яких махінацій вже зараз здаються кандидати? Побачимось рівно за 15 хвилин. Не перемикайтесь. Спеціальний проект «Подробиць мир чи війна» і у цій частині нашої програми ми поговоримо про вибори 2020. Чи стануть вони рекордними за кількістю порушень і що зараз відбувається в регіонах за 2 тижні до виборів? 249 кримінальних проваджень відкрила поліція через порушення. І це, я нагадаю, що за 2 тижні, трохи більше, до виборів. Питання до представника Центральної виборчої комісії. Ця цифра – це багато? І чи дійсно всі порушення, які наразі є, фіксує поліція і відкриває провадження? Я думаю, що це не вичерпна цифра. Порушень надзвичайно багато. І в деяких моментах вони спричинені самими суб'єктами виборчих процесів. Оскільки саме політичні сили, які беруть участь в виборах, формують і територіальні
і дільничні потім виборчі комісії. Оскільки ще культура ведення передвиборчих перегонів і змагань і конкуренції ще недостатньо висока, ми, на жаль, стикаємось з випадками, які можна тлумачити як порушення закону у вигляді злочинів, це явні, відверті, так і неявні, незлочинні, але все ж таки порушення, які порушують сам принцип чесної конкуренції, відкритості, прозорості, доступності виборчого процесу. Це пов'язано із нереєстрацією тих чи інших суб'єктів. Такі випадки, на жаль, мають місце. Це пов'язано із неухваленням рішень або блокуванням роботи тих чи інших комісій. Це пов'язано з упередженими, вмотивованими політично тими чи іншими рішеннями комісії. На даному етапі ситуація не вийшла з-під контролю. Центральна виборча комісія практично в режимі цілодобової роботи. А я хочу відзначити, от попередня наша тема була пов'язана з ковідом, 63 особи з складу апарату Центральної виборчої комісії перебувають на лікарняних. 36 осіб з підтвердженим ковідом. Умови, я вам кажу, надзвичайні. Подібні виклики є і в територіальних виборчих комісіях, але там є механізм заміни членів. Членів Центральної виборчої комісії замінити не можна. У нас, до речі, двоє зараз перебувають на лікарняних. Але разом з тим, я хочу наголосити, що запитуючи у мене, чи відбудуться вибори, я можу сказати, що з вірогідністю майже 100% люди зможуть прийти 25 жовтня і проголосувати. Тільки надзвичайний або воєнний стан може перенести вибори. Але я впевнений, що тут наші колеги, народні депутати, розуміючи всі виклики, все ж таки не перешкодять виборцям прийти і проголосувати. Що стосується роботи самих виборчих комісій, то вони хоч і в напруженому, емоційному стані, але все ж таки реалізують свої обов'язки. І я впевнений, що виборці зможуть проголосувати і обрати собі місцеву владу. Пан Мірошниченко, дякуємо вам. От якраз те, про що ви говорили, надзвичайний стан вже обговорюється. І такий формат, як можливий сценарій. Але він неможливий без Верховної Ради. Без Верховної Ради. Адже указ президента йде до Верховної Ради, і там Верховна Рада схвалює, тобто фактично дає дозвіл вступити в силу указу президента про в даному випадку надзвичайно. Давайте подивимося на екран. От наші редактори підготували таку цікаву інфографіку. Ми маємо десятки випадків відмови у реєстрації, підкупів, появи клонів, нападів на кандидатів. На жаль, все це зараз дуже поширено по всій країні. І найбільше таких заяв надходять саме від представників опозиційних сил. Власне кажучи, пан Волошин, ви в нас ще не говорили, повертаємо борг. От, будь ласка, ви як представник якраз опозиційної сили, чи це дійсно так, що от саме більше опозиція потерпає від подібних порушень? Я думаю, що заголовки говорять самі за себе. І я поки не слышав, чесно говоря, ні одної історії, де б партія «Слуга народу» мала якісь проблеми з реєстрацією. Я вам можу сказати, буквально в Херсонській області місто Генічеськ зняли з перегонів, але суд апеляційний скасував рішення першої інстанції і повернув список депутатів до міської ради, до виборів. Ну, хтось там, видно, проявив излишнє рвіння в соблюденні закону. Ну, якщо серйозно, по поводу предыдущей теми, по которой, к сожалению, ведущие мне не дали возможность задать вопрос господину министру, понимаете, мы вот с вами обсуждаем тему коронавируса, как уже такое какое-то неизбежное зло, с которым мы привыкли жить. И обсуждаем, там, будет ли отмена по этому поводу выборов, будет ли там локдаун, как вы называете, или там жесткий карантин, что более понятно для наших зрителей и так далее. Но любой эксперт, там, даже уже не эксперт, там, думаю, все за эти месяцы стали чуть-чуть инфекционистами, понимают, что единственное комплексное решение проблемы такой инфекционной болезни, как коронавирус COVID-19, это массовая вакцинация граждан. И сегодня, буквально вот в последнее время, у нас появился вариант, реальный вариант, начать это очень непростой процесс,
переговоры в разных форматах. Можно о производстве этой вакцины в Украине, о получении части вакцины с Российской Федерацией, единственной страной, которая приблизилась максимально сегодня к завершению тестирования своей вакцины и близка к тому, что эта вакцина будет одобрена Всемирной организацией здравоохранения. На соответствующих переговорах одного лидера, главы политсовета нашей партии Виктора Медведчука с Путиным в Москве эта тема поднималась, и это возможность давайте есть. Уже до выборов нет, это очень важная тема. Потому что она вообще не прозвучала, такое ощущение, что, знаете, мы должны, то есть граждане должны понимать так, что сейчас карантин, еще через 3 месяца будет карантин, еще через 1,5 года, и так всю жизнь мы будем жить с карантинами. Нет, пока не начнется вакцинация. И я, кстати, не заметил, еще одна из стран, где разрабатывают активную вакцину, это Великобритания. Что угодно Зеленский обсуждал в Великобритании. Катера, кредит на катера, который будет все равно в Англии делаться, а нам за эти деньги возвращать. Там встречался с нашими кредиторами. Ни слова не было о том, что Британия нам предоставит вакцину. При этом Зеленский говорит о вакцине ЕС, которой просто физически нет. Евросоюз не разрабатывает никакой вакцины. Это ложь. Это 27 разных государств. Панове, на наступну программу обіцяю, покличемо вас, коли будемо говорити про ковід. Давайте вже про вибори, про порушення. Ну так... Попытка отменить выборы под предлогом. Я могу, знаете, в этом смысле привести пример того, что обсуждают в Штатах. Если граждане могут выходить на массовые митинги, то они могут исходить и на выборы. Это дословная практически цитата господина Трампа, потому что демократы там тоже, они достояли, и в Штатах, кстати, внедрили систему, которую мы увидим в ноябре, огромная будет проблема с подсчетом голосов, что часть людей голосует по почте. Так вот, если в Украине проходят и проходили в последние месяцы массовые акции, там и марши на День независимости и так далее. Если некоторые мэры городов, типа Труханова и прочих, позволяли себе там такие массовые гуляния по случаю Дня города, то что мешает при соблюдении соответствующих мер, маски, дистанции, провести выборы? Ничего. Точно так же, как ничего не мешает провести выборы. Мы розпочули. Выборы на Донбассе, давайте 18 послухаємо общинах. Думки інших Нет. Участників. Мы уже слышали. У нас можно теж короткий блок, еще другий. Раз, пожалуйста. Якщо можна, коротко. Ничего не мешает провести сегодня в 18 территориальных общинах на Донбассе местные выборы, если там проходили президентские и парламентские выборы. Ситуация с безопасностью там точно хуже не стала. Это говорит о том, что власть просто боится победы нашей партии в этих территориальных общинах. Никаких других причин нет. Сергій Власенко. Ну, насправді, порушення можна поділити на декілька груп. Є порушення, які є умовно традиційними для України, а є порушення, які пов'язані з тим, що вчергове ми змінили систему виборів і змінили її прямо напередодні самих виборів. І ані Центральна виборча комісія, при всій повазі до Юрія Романовича Мірошниченка, ані територіальні комісії, ані дільничні комісії насправді не знають, як застосовувати закон раз. Плюс, до речі, на це наклалася абсолютно неконституційна зміна меж районів, ліквідація районів і створення нових районів. Ми зараз отримали величезні райони, де по 720 дільниць у нас є. І тому порушення викликані в тому числі і тим. Я думаю, що основним порушенням, яке буде в день виборів, це буде або аномальна кількість бюлетенів, які будуть визнані недійсними, тому що люди не будуть знати, як заповнювати... Заплутаються. Аномальна – це скільки? Ну, аномальна – це більше, ніж зазвичай. Це більше, ніж зазвичай. Або люди взагалі не будуть ставити цифру навколо, ну, біля колонок. Тому, насправді, дуже добре, що Центральна виборча комісія працює цілодобово і робить спробу роз'яснити людям систему виборів, роз'яснити людям, що треба робити для того, щоб ви несвідомо не зробили порушення і не зробили свій бюлетень таким, що він не буде врахований. Дуже важливо, але дуже важливо, щоб люди правильно заповнили бюлетень, щоб цей бюлетень, щоб голос кожного було враховано під час виборів, і дуже важливо, щоб люди на вибори прийшли. Тому що будуть порушення, не будуть порушення, але дуже багато людей в зв'язку з епідемією коронавіруса будуть боятися приходити на виборчі дільниці. Це особливо буде стосуватися людей старшого віку, які є дуже завжди обережними і законослухняними. Люди на концерти ходять, на вибори будемо зараз сподіватися, говорили, що прийдуть. Зараз ми згадували Донбас, яка там непроста ситуація. От, власне кажучи, у нас зараз представник Донецької області, пан Олег Азаров, який є кандидатом в мери Костянтинівки, якщо я не помиляюся. От, будь ласка, от розкажіть, як, власне, місцевий мешканець, людина, яка все знає на власному досвіді. Знаете, в принципе, как бы понятно, да, что законодательство было изменено перед самими выборами, но фактически вот, этапы можно разделить нарушения на 3 этапа. Первый – это комиссии. Второе – это агитация, и третье – это непосредственно сами выборы.
То есть вот на примере комиссии конкретно, да, можем уже говорить про комиссию. То есть статья 157 Уголовного кодекса Украины говорит: перешкоджання здійснення виборчого права або роботам комиссии. Голова ЦВК наразі сказав про те, що є... Можливо, голова в майбутньому, можливо. Казав про те, що самоусунення від роботи в комісії. Така норма є. Безпосередня частина 5. Ухилення члена комісії від виконання своїх обов'язків. І наразі в Константиновці іменно це і відбувається. Вчера-позавчора нужно утверждать уже конечные сроки, граничные сроки утверждения дельничных выборчих комиссий. 9 человек самоустранились, быстренько пошли в больницу, а двое просто написали заявление. По результатам. А центральная выборчая комиссия что-то может с этим сделать? Мотивировали ковидом, чем мотивировали? Нет. Костянтинівку. Это же просто саботаж какой-то. Абсолютно точно. И это, до речи, мои области, я куратор Донецкой области, абсолютно обізнаний в тих обставинах, про які ви говорите. Така сама подібна ситуація і в Луганській області, за яку я також відповідаю. Така сама ситуація і по всій Україні в тих комісіях, де є певне протистояння, де є небажання виконати норми закону, які дають можливість всім суб'єктам делегувати своїх представників, ті, які мають гарантовано, це парламентські партії і групи, які уклали договори, і на засадах жеребкування іншим кандидатам. От там, де не хочуть допустити до рівного утворення дільничних комісій, до речі, сьогодні, до вчора мали провести жеребкування до 8-го, до кінця уже дня. Уже провели. А сьогодні до кінця дня вони мають утворити дільничні же комісії. По Україні дуже багато випадків, коли не виконана ані вчорашня норма щодо жеребкувань, ані норма сьогоднішня, ну, доба ще не закінчилась. А яка відповідальність? Є політична, можна замінити, можна розпустити комісію. Я особисто ініціював перед ЦВК деякі випадки, коли ми припиняли діяльність повного складу. Є випадки, коли ми окремих членів виводимо складу, які не виконують свої обов'язки. От це правильно, чому? Тому що це дійсно метод. Понимаете, вот, допустим, партия ОПЗЖ, она же не в большинстве. В детали. Она не в большинстве. Мало часу. Тут дуже коротко, ключова історія не в тому, що є відповідальності чи нема. Проблема в тому, що може бути поставлений під сумнів легітимність виборів в цьому... Або не відбудуться. Або вибори не відбудуться. Тобто в судовому порядку можна буде поспорити, наскільки вибори були законні. І якщо сьогодні треба зареєструвати, а у нас в багатьох зараз є... місцях, де до сих пір не зареєстрували певних суб'єктів, рішення взагалі ніякого. Давайте, ми маємо всіх почути. Ми вас вже почули, пане Олег. Пане Микола, питання до вас, тому що в Одесі був прецедент, вчора були обшуки у кандидатів. Розкажіть, що, чому, з яких причин, на вашу думку? Навіть, здається, вашу депутатську приймальню народного депутата. Ви знаєте, я можу сказати слідуюче. Я не вправі коментувати дії правоохоронців, але, як в Одесі кажуть, в такі співпадіння складно повірити. Тому що то справа, по якому прийшли з обшуками до нашим кандидатам, воно длиться вже на протязі року. И кандидаты, о которых идет речь, кандидаты, это действующие депутаты областного совета Виктор Баранский и Виталий Саутенков, они же являются кандидатами в депутаты городского совета на будущих выборах от нашей политической силы «Оппозиционная платформа за життя». Одно из помещений, с которым пришли с обыском, это помещение, которое является моей депутатской приемной. И очень сложно поверить, что за 2 недели до выборов нужно осуществлять так срочно эти следственные действия по делу, которое уже длится более года. Хозяйственное дело. Четко в этом усматривается попытка давления на нашу политическую силу в целом. На меня, я в данных выборах являюсь еще и субъектом этих выборов, потому что являюсь кандидатом от оппозиционной платформы «За життя» на пост мэра города Одессы. И
опять же, искать что-то в моей приемной как раз за две недели до выборов, сложно поверить в такие совпадения. Я согласен с коллегами о том, что действительно рисков очень много. Риски эти лежат не только в плоскости, о которых вы сказали, подготовка к самому избирательному процессу, но и серьезное давление на субъектов избирательного процесса, которое происходит со стороны власти, потому что бенефициарами выгод от этого давления могут быть только власти и ее сателлиты. В Одессе это, провластная фракция, ее сателлиты, там у нас такая есть партия «Доверяй делам». Мы считаем, что действительно с точки зрения вот того, о чем говорилось, выборы действительно будут очень сложные, потому что сама структура бюллетеня достаточно непростая для простого избирателя. С учетом карантинных требований будет достаточно сложный доступ на участки. Это, опять же, может повлиять на явку. А если есть классика избирательного процесса, чем ниже явка, тем больше, скажем, поле для возможных фальсификаций со стороны участковых избирательных комиссий. Могу сказать от имени нашей политической силы, что мы предпринимаем все возможное для того, чтобы мы полностью заполняем вот те квоты, которые положены нашей политической силе. Мы полностью заполняем нашими представителями для того, чтобы внимательно следить за тем, что будет происходить на участках и ни в коем случае не допустить этих нарушений для того, чтобы сберечь голос наших избирателей. Но риски, еще раз повторюсь, достаточно высокие. И при всем моем уважении вот к представительнице партии «Слуги народа», к сожалению, методы нынешней власти ничем не отличаются от методов предшественников команды Порошенко, давления по всем возможним направлением на оппозицию. Дякуємо за відповідь. Насправді, з подібними проблемами стикаються представники різних політичних партій. Ярослав Москаленко, координатор центрального штабу партії «За майбутнє». А у вас є проблеми? Ну, шановні друзі, я хочу сказати, я об'їхав практично всю Україну і в деяких областях був не один раз під час передвиборчого процесу, який сьогодні відбувається. Дуже багато проблем сьогодні є. Зачастую, в основному, це пов'язано з протиправною бездіяльністю членів ТВК, де я хочу підтримати колегу Сергія Власенка, який сказав, що ЦВК тут безпорадна в цьому питанні, тому що після того, як скуповують деякі політичні сили членів ТВК і грають політичну гру під час реєстрації депутатів, чи то політичних сил, чи то кандидата на посаду мера, голосування не набирає необхідної кількості голосів. І коли політичні сили звертаються до ЦВК, ЦВК навіть розпускає ТВК, нове ТВК формується, люди різні, інші принципи ті ж. І сьогодні є непоодинокі приклади по країні, де не зареєстровані чи політичні сили, чи кандидати в мери, шляхом, так як я сказав, протиправної бездіяльності ТВК. Це проблема є. Друга проблема сьогодні з невизначеними джерелами фінансування дільничних комісій. Сьогодні цю проблему потрібно вирішувати. І я, колеги, ще би міг називати дуже багато проблем, але я от зараз сижу, слухаю, я про що хотів би сьогодні сказати. Що ми сьогодні в притул підійшли до місцевих виборів, і ми сьогодні в Україні маємо три фронти. Перший фронт – це боротьба з пандемією коронавірусу, другий фронт – це з Росією, і третій фронт – це економічна криза. І ми сьогодні всі, і українці, і політичні сили, в першу чергу, повинні підійти до цих виборів так, щоб не створити в Україні четвертого фронту. Що ми один одному не повинні стати на цих виборах ворогом. А навпаки, в умовах трьох фронтів ми повинні об'єднатися, пройти ці вибори і любити свою Україну так, як свою дитину. Бо коли ми створимо на цих місцевих виборах четвертий фронт, ми можемо вбити своє дитя. Україна не витримає. Дякую, пане Ярославе. Марія Іонова, вам слово. Чи стикалася ваша політична сила з порушеннями чи з якимись перепонами на реєстрації, чи, можливо, вже в судах ви були? Ви знаєте, я хотіла би почати з того, що дійсно наша політична команда ще в 2015 році вибори провели навіть тоді, коли були агресивні дії
Російської Федерації, і дуже були криваві бої на звільнених територіях Донбасу. Я просто хотіла це підкреслити, тому що дійсно, як сказав пан Юрій, вибори – це є демократія, і ці 18 округів, ці жителі Донбасу, вони не мають за це страждати. І юридичних підстав так президент Зеленський і не надав. Також я би хотіла сказати, що партія влади, ми зараз чуємо сьогодні голова партії там Корнієнка, начебто може не проводити вибори. Тобто вони вже свідомі і розуміють, що це буде поразка. Як приклад, ну, не йдуть з ними мери, да? Тобто регіони, вони відірвані від Зеленського, тому що ми теж пам'ятаємо його не дуже шанобливу поведінку з мерами. Так само, так, відвідуючи регіони, ми бачимо таке гібридне повернення соратників Януковича, коли вони є в списках слуг народу. Що стосується Європейської солідарності, ви праві, останні там випадок Кременчук, да? Там, де нам треба було йти в суд, апеляція, і тільки тоді вже так само втрутилась Центральна виборча комісія, ситуація в Рубіжному. Але знову ж таки, ми повертаємось до питання монополії і куплення франшиз деякими політичними проєктами, тому що я не можу сказати, що це є партії. І от вони керують в цих комісіях і не реєструють. Ми так само знаємо, як, наприклад, у нас є такий і кандидат в мери із Запоріжжя про запас військовий, у нас є військові в Сумах на облраду, і їх на наступний день вже звільнили з Збройних сил. Хоча тільки було його висунення, а на наступний день його звільнили. Тобто йде також і залякування. Але як представник Європейської солідарності хотіла би сказати, що наша команда ідеологічно оновлюється. Це всі ті люди, які за про європейську країну. І ви знаєте, ми дуже багато надавали і фонд Порошенко, і народні депутати медичну допомогу. До нас приєднуються і приєднались лікарі. Це управлінці, люди, підприємці, волонтери, дякуємо, військові, які просто не відосиками говорять, а за ними реальні справи і реальні результати. Дякуємо. Маємо яскравий приклад якраз таки протистояння влади і опозиції. Зараз з нами на прямому зв'язку Миколаїв. Там такий кейс. Одна політична сила подала до суду через реєстрацію іншою. Я скажіть, правильно? Пока. Нічого не переплутав. А що, власне, сталося? Добрий вечір, абсолютно зараз, правильно. Так, ми зараз бачимо Артема Ільюка, який є головою міського осередку опозиційної платформи «За життя». Розкажіть, будь ласка, що сталося? Добрий вечір ще раз. В Ніколаєві дійсно вже більше двох тижнів йде таке протистояння, і Z-команда намагається всяческими способами не допустити нашу команду опозиційної платформи «За життя» к участию в выборах. Организатором этой травли является руководитель областной организации «Слуги народа» и по совместительству руководитель монобольшинства в Верховной Раде, это Давид Арахами. Причем на каждом углу он кричит о том, что это делается по указанию президента. Началось все банально с того, что блокировалась работа комиссии, блокировалась работа представителями «Слуги народа», глава комиссии от «Слуги народа». Почему-то при участии тех же членов комиссии от ЕС, и все это приводило к тому, что комиссия не приняла решение. Был суд, который обязал комиссию снова рассмотреть, и вот здесь началось самое главное шоу, которое они затеяли. То прятали ключи, то забирали ключи от сейфа, то прятали документы, все это хранилось в ненадлежащем виде. Вся эта чехарда этих сумасшедших событий происходила несколько дней, и я благодарен ЦВК за то, что они помогали членам комиссии в такое тяжелое время советами, как правильно поступить. Комиссия приняла волевое решение, они согласно закону все провели процедуры и рассмотрели вопросы. Но на сегодняшний день «Слуга народа», партия «Слуга народа» в Николаеве подала снова в суд на то, чтобы снять с выборов оппозиционную платформу «За жизнь». Причем сделано это было по каким-то надуманным непонятным моментам, которые не имеют никаких законных оснований. И сейчас этот суд прошел, он отказал «Слуге народа», и разрабатывают сейчас план по тому, как дискредитировать нашу партию. Я знаю, что опять будут включены все силы для того, чтобы подать апелляцию. Я переживаю за то, что будет давление на судей происходить, потому что я знаю о том, что подключены все возможные силы, какие будут брошены на Николаев, потому что во всех
кругах наших сказано, что мы сделаем все, чтобы не допустить оппозиционную платформу «За жизнь» к этим выборам. Пане Артеме, дякуємо за відповідь. Ситуація зрозуміла і, на жаль, вона поширена. Власне, зараз дамо можливість представник «Слуги народу» дуже багато звинувачень саме на адресу вашої партії, вашої фракції. Що скажете вам слово? Ну, ви знаєте, власне кажучи, сумнівів немає в тому, що вибори мають відбутися. Це дійсно конституційне право громадян обирати. Давайте от адресно бути почнемо з цієї ситуації, прокоментуйте. Я до того, що абсолютно ніяких думок щодо перенесення виборів на сьогоднішній день, в тому числі всередині фракції, не існує. Тепер безпосередньо щодо даного випадку і в цілому всіх тих кейсів, які ми сьогодні почули. Ви знаєте, ну, якщо ми подивимось на це з логічної точки зору, а не з політичної і агітаційної, то все стає дуже зрозуміло. Давайте будемо говорити відверто. На місцевому рівні на сьогоднішній день партія «Слуга народу» не представлена. Правильно? Тобто немає у нас своїх мерів, немає у нас своїх членів обласних адміністрацій. Ну, на власне кажучи, ми зараз працюємо для того, щоб позиціонувати. І що відбувається на сьогоднішній день? На сьогоднішній день відбуваються чистої води маніпуляції, коли місцеві еліти, які звикли постійно контролювати той чи інший регіон. І тут от зазначали колеги, коли десь ми зустрічаємо, ми так само зустрічаємо представників бувших БПП, ОПЗЖ, ОПЗЖ зараз в ЄС. Ось іде це перетікання, формують відповідні провокації. Ну, справедливості заради, багато діючих мерів зараз балотуються від вашої політичної сили. Ми говоримо про те, що, власне кажучи, на сьогоднішній день повноцінного представництва у нас ще немає. Давайте візьмемо Київську область. Бухів, Буча, Гатаїв, Южний, давайте не маніпулювати. Пане Несторе, коротка репліка, ви також тянули руку. Можна, як єдині представнику монобільшості сказати. І коли ми чуємо ці чутки, то відповідно реагувати на них логічним чином неможливо. Тому що я точно можу вам сказати, як представник монобільшості, ми маємо такі самі проблеми. І кандидати наші від монобільшості зіштовхуються з провокаціями, з різними неправомірними діями від представників інших партій, навіть тут. А чи є приклади, де були списків не зареєстрованих? Скажіть, будь ласка, в Україні. І наступне, хотілося би сказати, що та кількість фантазій і міфів, які є, і знову ж таки дорікання нас у якійсь недемократичності. Ну, ви знаєте, я дуже рада, що сьогоднішня дискусія відбувається після візиту президента на саміт і до Великобританії, де нам дали оцінку, в тому числі наші західні партнери. У мене просто питання до пані Лесі. Причому тут реформних виборів? Скільки Запад дасть послі вибору? Пане Сергію, пане Сергію, демократичних прав в Україні 100%. Скільки списків регіональних «Слуги народу» не зареєстровано? Скажіть, будь ласка, у «Батьківщини» не зареєстровані списки були? Чернівецька область, Львівська область, Київська область. І я можу продовжувати цей перелік. Тільки коротко. Де вас зареєстрували? Справа у тому, що якщо списки не зареєстровані, ну ви ж точно знаєте, що є певні на то якісь об'єктивні обставини. Для того, щоб подати в суд, ми маємо знову ж таки мати можливість обґрунтувати дане звернення. Ми почули, пан Ласенко. Просто так не буває. Ярослав Машенко. Ваша молода партія нігде не нарушила, всі документи подала, а всі бували в основній партії, всі не так, як подали. Колеги, дотримуємося регламенту. Будь ласка, по черзі. При всій повазі до чарівної жінки пані Леся, я вам хочу сказати, сьогодні керівництво партії «Слуга народу» буде мати велику проблему. Тому що сьогодні партія «Слуга народу» по всій Україні продала свою франшизу місцевим ділкам. Це де мери, де бізнесмени, де хто. Але ж не тільки «Слуга народу», давайте чесно. Сьогодні, на сьогоднішній день, «Слуга народу» вже не може впливати на цих людей. Ярослава, ну насправді не тільки «Слуги народу», ну чесно. Насправді не тільки «Слуги народу», але ми зараз говоримо про «Слугу народу». Правильно? І це сьогодні є явище на всіх місцевих виборах. Ми говоримо про вибори. Пане Романе, ви говорили про цифри, про порушення. Так от, дійсно, зафіксовано, мені здалося, що ви сказали, 200 тисячі
149. Тоді, як минулорічні президентські вибори, тільки 614 повідомлень. Тобто, наскільки зросли порушення, розумієте? Це природні, місцеві вибори. Це одночасні, дуже багато виборів. Нестор Шуфрич, будь ласка. Президент Зеленський порушувати, насправді, законодавство і передвиборчі. Леся, перше. Не можу з вами погодитись. А проведення в університеті агітації, він агітує постійно, чи він є президент України? Ну, це реальність, Леся. У нас дуже мало часу. Дуже мало часу. Нестор Шуфрич, прошу. Пані Леся, перше. Ну, я, к сожалению, вынужден признать, что в 2015 году местные выборы были организованы на порядок лучше, и права граждан, субъектов избирательного права были обеспечены намного лучше. Независимо от того, это были представители власти или оппозиции. Вам должно быть очень стыдно за то, что вы сейчас говорите, и за то, что вы делаете. Я, кстати, Петру Алексеевичу, несмотря на то, что я являюсь, наверное, одним из основных его оппонентов политических, я желаю ему здоровья, и чтобы у него были силы выйти из той беды, с которой он столкнулся. Как вы можете говорить, я на украинской мове спомагаюсь до вас, как вы можете говорить, что вы не присутні в регионах? У вас в Миколаеве целый Давид Арахамия представляет ваш, целый Давид Арахамия представляет ваши интересы. Пане Нестор, питання, Долесі, якщо є. Извините, что? У нас же закінчується час, даємо можливість прокоментувати, пані Леся, і анонсуємо третій блок. Давид Арахамія не є представником місцевої влади, абсолютно переконана, що він точно не впливає на порушення і на зниження демократичних можливостей у Миколаєві. А по-друге, щодо того, що в 2015 році ви зазначили, давайте знову ж таки почнемо з того, про що ми говорили на початку. Зміни у виборчому кодексі і абсолютно нові умови, власне кажучи, і подачі, і реєстрації. Ну, не настільки кардинально зміни були. Все ж таки, ми зараз переходимо абсолютно в європейські версії. Дуже важко визнати, що тест на проведення Закарпаття нашого кандидата одного убили. Сегодня в Донецке вы лишили права в Донецком регионе и Луганском 500 тысяч наших граждан принять участие на голосовании, они голосовали за Зеленского и принимали участие... Давайте підсумовуємо кожен по 20 секунд, будь ласка. Ми не лишали права. Давайте, пан Волошин, ми вам менше давали часу, на жаль. Короткі репліки до кожного з гостей. Давайте, почнемо з вас. Чи вдасться провести чесні вибори? Есть, кстати, можно всегда найти, знаете, какую-то закорлючку, но если бы такие искали закорлючки, я думаю, что Зеленский бы и президентом бы не стал вообще. А есть базовое правило в любой демократии. Все ключевые политические игроки, партии, по крайней мере, которые они реальные, ну, извините, все понимают, какие партии реальные, какие проекты, они все просто допускаются до выборов. Единственный, кто может кого-то куда-то не пустить, это избиратель, если он не отдаст голоса. Поэтому первая ситуация, при которой просто не регистрируются списки, это уже проявление высшей формы недемократичности. Ну как партия, которая номер один или там два, даже как по разным вопросам в регионе, может не регистрироваться на выборы. Но это немыслимо себе в Европе. Я помню, когда была история, от Тимошенко откололись, ее же бывшие соратники, нет, это важный момент, зарегистрировали под похожим названием организации, их пустили на выборы тогда. И тогда Европа просто вот так трусила Януковича и заставляла. Дякуємо. Сергій Власенко, будь ласка. Чому? На сьогоднішній день ми бачимо, що реакція Заходу якраз є дуже схвальна і позитивна. Чому? Якщо б ми ніхто не говорили, давайте послухаємо пана Власенко. Говоримо по черзі. Колеги, ми ж не в парламенті. Давайте. Чому для партії влади так важливі ці місцеві вибори і чому вони роблять все, щоб забезпечити свою присутність? Насправді, ці вибори – це всеукраїнський референдум довіри президенту Зеленського. Почули вас, коротко і зрозуміло. І саме тому відбувається все те, що відбувається. Пані Іонова, будь ласка. Ви знаєте, перше, дійсно, ми проходимо такий тест, і буде якраз оцінка поставлена на президенту Зеленському. Головне, щоб влада забезпечила виборців і членів комісії засобами захисту, дійсно, щоб не було цього всплеску, коли виборці підуть на дільниці. І ще хочу сказати, що насправді ми збираємо дуже якісні команди. Я хотіла б похвалитися, що Сергій Жадан на Харківщині підтримав кандидата в мери Харкова нашого Абрамовича. Ну, вибачте, просто в нас нема можливості, скажімо так, не запрошують наших кандидатів на такі шановні канали. І мені би просто дуже хотілося похвалитися саме Харківщиною. Дякую, Микола. Це не похвальба, це агітація. Супер закону.
коротко, 20 секунд. У нас вичерпаний час. Це було не на правах реклами. Тільки по одній причині, тому що вони йдуть самовисуванцями. Вот они просто пошли, а с собой вводят депутатов. Это один момент. По поводу квот и покупки, продажи, вот именно Константиновка, это очень показательно, потому что основной конкурент, который на сегодняшний день контролирует вот этих 9 человек, он буквально вчера вечером, ну, по информации, дал такое заявление. Я купил комиссии. И комиссия будет или моя, или выборов в Константиновке не будет. То есть ЦВК должно отреагировать понимаемо, да? То есть кого менять? Полностью все. Тут, и как мабуть, это все... треба реагувати вже і правоохоронцям. Да, дякую. Это нарушение. 100%. Національна поліція повинна відреагувати. Якщо у вас є докази того, що ви сказали, передавайте матеріали Національної поліції. Ми ще будемо говорити про вибори в наступних наших програмах. Зараз мусимо йти на рекламу. Третій блок. Будемо говорити про пенсії. Через 15 хвилин зустрічаємося. Не перемикайте. Це шоу «Мир чи війна» і в третій частині нашої програми ми будемо говорити про тему, яка стосується абсолютно кожного українця, незалежно від віку. Це пенсії. Минулого тижня прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що через 15 років Україна вже не зможе виплачувати пенсії. Бо нація старіє, молодь, яка працює, виїжджає за кордон, і тому вихід тут або позичати гроші, або підвищувати податки для тих, хто працює удвічі. І от хочеться повернутися трошки до попередньої теми, до виборів. От як не виборцям... договорили. Да, трошки не договорили, і далі перейдемо до пенсії. От як виборцям напередодні виборів, коли всі очікують якогось надій, коли люди переповнені сподівань, чути такі заяви? Нестор Шуфрич. Спасибо за можливість высказаться. Я имел возможность задать вопрос министру здравоохранения. У меня была реплика госпожи Леси. Я постараюсь все три темы сейчас объединить в одну. Ковид. Что мы услышали? Что мы ко всему готовы. Нету кислорода. Кислород не разведен по больницам. Мы это начали делать сейчас. Масок не хватает, тесты недоступны. На вопрос, как тестировать членов семьи больного ковидом, ответ министр не дал. В каком случае тесты будут бесплатные в частных клиниках, министр ответ не дал. 32 КТ сегодня стоит в стране еще со времен Януковича. Их не размещают, покупают новые по завышенным ценам. Выборы. Слуга народа нигде не участвует, их никогда не было. Они зарегистрированы везде, лишили 500 тысяч граждан на Донбассе голосовать, а сегодня в Николаеве административным путем, используя ресурсы, как говорят Давида Арахами, который там руководитель областной организации, снимает оппозиционную платформу «За жизнь» с выборов. Хотя мы там лидируем по уровню поддержки. И третий вопрос, о котором мы говорили, о пенсиях. Скажите мне, а что, у Шмыгаля нету понимания того, что в принципе надо бы, чтобы был рост ВВП? Если будет расти внутренний валовый продукт, будет расширяться база, которая будет обеспечивать поступление в налоги и налогов, и тогда ни у кого не надо будет деньги одалживать, и тогда не надо будет пугать людей. Второй вопрос. Так сделайте так, чтобы люди не уезжали. За полтора года нахождения при власти зеленые сократили объем субсидий почти в два раза. И в этом бюджете продолжают снижать. Скажите мне, неужели за этот год люди стали жить в два раза больше? Но это же не по совести. С выборами вы поступаете подло. Сначала лишаете людей возможности голосовать на Донбассе, а потом там, где проигрываете, не допускаете к выборам. А сегодня, вместо того, чтобы дать людям возможность работать, вы им говорите, нет,
вы уезжаете за границу, поэтому мы не будем платить через 10-15 лет пенсии пенсионерам. Это безответственно. Это не по совести, еще раз говорю, это подло. И так как вы обманываетесь тем, что вы готовы бороться с ковидом, вы так обманываете людей во всем. А выборы состоятся. Не благодаря, а вопреки. Я скажу почему. Потому что власть понимает, что ее падающий рейтинг в случае переноса выборов вообще будет нулевым. Поэтому даже если люди смогут приползти на избирательные участки, они это обеспечат. Потому что любой перенос выборов – катастрофа для власти. К сожалению, власть сегодня исходит из необходимости поддержать собственный рейтинг, а не из интересов наших граждан. Во всех трех вопросах – ковида, выборов и пенсионного обеспечения. Сделайте так, чтобы экономика развивалась, чтобы люди возвращались, а не пугайте сегодня пенсионеров. Дякуємо, ми вас почули. До речі, у нас сьогодні буде включення українки з Німеччини, яка багато років там прожила, і ми зможемо порівняти, як, власне кажучи, ця ситуація з пенсіями відбувається за кордоном та в Україні. От питання зараз до голови пенсійного фонду. Говорили, що за границей така ж тяжела ситуація з ковідом. Ну, в цьому якраз і порівняємо. От ми услышимо, за границей є все. А у нас начинают делать только сейчас, а 2,3 миллиарда долларов мы выделили, а украинцы дали возможность в марте-апреле через жесткий локдаун, жесткий карантин подготовиться, и 6 месяцев Бог нам подарил фактически отсутствие ковида. Сегодня взрыв, и для власти это снова все новое. К сожалению. Пан Капінус, уже зараз в Украине пенсионеров на 1 миллион больше, ніж платників єдиного социального внеску. Це, ну, насправді дуже така цифра вражаюча. Дефіцит пенсійного фонду зростає, бізнес закривається, і не лише в Україні. Що робити? Хто буде платити пенсії? Де брати гроші? Дякую за запитання. Якщо можна, я трошки внесу корективи, оскільки, якщо говорити на мільйон менше, то це працівників, а нанятих працівників. А якщо говорити про платників єдиного соціального внеску, то їх на сьогодні трошки голосніше. Їх на сьогодні більше 12 мільйонів. І це означає, що їх на сьогодні більше, ніж чисельність пенсіонерів, які на сьогодні 11 мільйонів 200. Якщо говорити з приводу того, що робити, і посилатися до тої теми, яку якраз з якої розпочали з приводу тезиса прем'єра, то я хочу сказати, що коли якраз відбувалася ця лекція, то говорилось трошки про інше. Говорили про те, що у нас відбувається старіння населення. І це характерно не тільки для України, це характерно для інших країн. Якщо брати ту ж саму Європу, ми бачимо там такі ж самі тенденції. Якщо говорити про Україну, на жаль, ми на сьогодні маємо ситуацію, коли у нас існує із трьох рівнів пенсійного забезпечення, які існують в інших країнах, солідарний і третій рівень не обов'язковий накопичувальний. І прем'єр говорив про прості речі, що в сьогоднішніх умовах, якщо нічого не робити, то це буде говорити, що через 15 років буде ще більше старіння населення і буде ще більше питань, які потрібно буде вирішувати. Відповідно, концентрувати свою увагу потрібно вже сьогодні і починати вживати належних заходів. Поради, от що робити мені? Що мене чекає через 15 років, коли я працюю? Напевно, що буду виходити на пенсію. Мені вже зараз треба відкладати щось. Ну, перш за все, якщо говорити про солідарний рівень, це чудово всі знають, що сплата одного покоління для того, щоб отримували пенсійне забезпечення інше покоління. От якраз ми почали з приводу єдиних, скажімо, сплати застрахованими особами, єдиного соціального внеску. І я хочу зазначити, що насправді ми сьогодні маємо більш уваги приділяти охопленню населення. Оскільки у нас населення на сьогодні охоплене не в достатній мірі, і тому ми маємо таке співвідношення, коли у нас 12 мільйонів застрахованих, де-факто платить пенсійне забезпечення для 11 мільйонів працівників. Якщо подивитися по інших країнах, у них коефіцієнт близько 2:1, коли двоє працівників платить за одного пенсіонера. Відповідно, якщо ми розширяємо кількість працівників, які платять єдиний соціальний внесок, це означає, що це фонд для того, щоб люди
які отримують пенсійне забезпечення, мали вищий рівень пенсійного забезпечення. Це перше. Друге, те, про що якраз говорив прем'єр, це запровадження другого рівня накопичувального обов'язкової системи. Ви вже в 21-му будете це впроваджувати? На сьогодні підготовлено ряд законопроєктів, які говорять про те, що буде запровадження з 21-го, відповідно, якщо Верховною Радою буде схвалено, то відповідне запровадження буде з наступного року. Дуже багато питань, хто буде контролювати, хто очолює. Давайте подивимось на цю проблему не лише з точки зору пенсіонера, а з точки зору того, хто платить податки. Тетяна Острікова, ви як економічний експерт, допоможіть розібратись з цифрами. Прем'єр заявив, або підняти податки, або не буде чим платити. Станом на зараз підприємець в середньому платить 40% податків зі свого доходу. Для того, щоб покрити цю дірку, то що, треба 80% платити, чи як? Давайте зразу знімемо напругу. Є ще один вихід. Прем'єр-міністр не відкрив Америку, що є такі проблеми, як старіння населення, як міграція трудова, заробітчани, тобто працездатне населення працює не в Україні, а в інших країнах. Відповідно, не платяться податки в бюджет України. І третій фактор – це нелегальна зайнятість. Тобто це ті, хто працюють або неофіційно, або отримують мінімальну заробітну плату і з неї платяться відповідні податки. Є ці три виклики. І задача прем'єр-міністра – не говорити студентам, що ці проблеми є, а давати адресні відповіді на кожен з цих викликів, паралельно з цим пропонуючи і що робити з пенсійною реформою. Наприклад, старіння населення. Як цьому виклику дати адресну відповідь? Стимулювання народжуваності, щоб жінкам українським хотілося народжувати, щоб вони відчували себе захищеними, щоб були виплати на дитину такі, на які можна дитину прогодувати. Знову ж таки, питання житла, питання смертності, смертність від онкозахворювань, від серцево-судинних захворювань, тобто це питання медицини. І прем'єр-міністр – це та посадова особа, яка має давати відповідь на ці питання. Йдемо далі. Міграція. Що ми можемо сьогодні запропонувати? Наприклад, людям, які виїжджають в Польщу. Наприклад, ті, які виїжджають в Німеччину, ми не переб'ємо їх зарплатами. Тобто ми не запропонуємо, сьогодні бізнес не запропонує таку зарплату, щоб людина не виїхала в Німеччину. Бо вона їде не тільки за зарплатою, а й за рівнем життя, за рівнем медицини, за чистим повітрям і так далі. Але, наприклад, Польща. Достатньо пропонувати зарплати на 20-30% менше, ніж у Польщі. Це ті гроші, які люди витрачають, наприклад, на оренду житла і так далі. Щоб люди не виїжджали. Що сьогодні прем'єр-міністр робить такого, щоб допомогти бізнесу, малому, середньому, зберегти цих людей для України? Яка програма сьогодні впроваджена? Які заходи підтримки? Це ж теж все впливає на наповнення пенсійного фонду єдиним соціальним внеском. І нарешті доходимо до, власне, неофіційної зайнятості. Ви будете здивовані, але єдиний шлях, як цьому запобігти, це знижувати податки на фонд оплати праці. Стимулювати, запрошувати бізнес, виходити з тіні і сплачувати офіційні заробітні плати. І інформаційна роз'яснювальна кампанія серед людей, що вони мають просити роботодавця платити повну зарплату. Не показувати лише мінімалку, оформлювати офіційно, тому що це впливає на податки, це впливає на майбутню пенсію. Без цього ми нікуди не здвинемось. І основне питання перед впровадженням накопичувального пенсійного рівня, він не буде стосуватися нинішніх пенсіонерів, він буде стосуватися тих людей, яким сьогодні 35-40 років. Тобто це той крок стратегічний, який ми маємо зробити на майбутнє. Але перед цим прем'єр-міністр, знову ж таки, має дати відповідь на кілька питань. Це будуть мільярди гривень, які будуть відраховуватися з наших заробітних плат. Звідки? З частини, яку отримує робітник, працівник на руки, чи, наприклад, з єдиного соціального внеску? Це перше питання. Щоб не збільшити податкове навантаження, тому що це навпаки загони в тінь. Друге питання. Хто буде адміністратором цих коштів? Пенсійний фонд, чи як там пропонують створити ще один державний орган, пенсійне казначейство, чи це буде якісь приватні фонди, до яких, можливо, сьогодні немає такої довіри. І третє, найважливіше питання. Ці кошти будуть в гривні чи в валюті? І куди вони будуть інвестуватися? Сьогодні ставки по депозитам не перекриють інфляцію. 100 гривень, які я відрахувала сьогодні, і 100 гривень, які будуть через 25 років, коли я, можливо, вийду на пенсію. Це зовсім різні 100 гривень. Тому основне питання. В Україні нема куди інвестувати. Хіба в ОВДП? І не давши відповідь на це питання, говорити про просте таке, знаєте, а давайте введемо, а давайте. Тільки тоді не треба буде говорити і давати відповідь людям. Це буде те саме еліта-центр, це будуть ті самі банки, яких вивели з ринку. І це будуть, можливо, також є великі ризики, що це будуть втрачені кошти. А от давайте дякуємо за ваш коментар.
Давайте якраз і запитаємо людину. Пані Людмила мешкає в Берлині вже 30 років. Як ви нас чуєте? Добре, чую. От ми зараз говоримо, чому українці тікають за кордон. Ви, правда, виїхали вже давненько, але ж, тим не менше, якісь мотиви у вас були для цього. От ваша думка, чому українці виїжджають і ваш власний досвід. Ви працювали в Німеччині 30 років, ви отримували заробітну платню. Яку саме і яка пенсія у вас зараз? Дякую за запитань, багато запитань, але постараюсь конкретно відповісти на них. Ну, виїхала я з мотивів спочатку за 30 років. Це було, звичайно, не така думка, що я хотіла покинути свою країну. Я її дуже люблю і до сьогоднішнього дня я залишалася українкою і залишаюсь нею. Ну, так склалася доля, що я ще заїхала в демократичну Німеччину. Але потім знову виїхала в Україну і повернулася уже в об'єднану Німеччину. З перших днів я влаштувалася на роботу, дякую тому, що знала мову. Тому що хочу сказати, ті люди, які виїжджають, якщо не знають любої мови, вони не будуть працювати на таких, ну, відповідних роботах, які щось, ну, для задоволення. Пані Людмило, але ж тим не менше, українці продовжують масово виїжджати за кордон, зокрема, в Європу. Чому? Навіть зголошуючись фактично на інший соціальний статус. Так, я думаю, що, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла, але чомусь виїжджають і думають, що українці, які за кордоном, вони мають багато грошей. Але, звісно, зарплата більша, але відповідальність і робоча обстановка набагато, ну, так сказати, дисципліна вимагає напруження. Умови, звичайно, якщо я не беру Польщу, бо я дуже мало там, якщо бувала, то дуже мало і не можу сказати, але говорю за Німеччину. Оплата квартири дуже висока. Пані Людмила, перерву вас. Скажіть, будь ласка, ким ви працюєте? Яка у вас пенсія? На вашу думку, що має зробити Україна як держава, аби люди не виїжджали за кордон на заробітки? Або поверталися. Коротко, тезово. Дбати про своїх громадян. Найперше треба, щоб кожна країна, і в тому числі Україна, дбала про своїх громадян. Щоб вони з першого дня, як вони влаштовуються на роботу, по-перше, треба розбудувати так, що, чому в Україні немає робочих місць. Люди тому виїжджають, вони не мають де працювати. Наскільки мені відомо, то всі підприємства, які були в часи Радянського Союзу, я дитя радянської доби, і знаю, що в нас, я сама з Волині, знаю, що в Луцьку багато підприємств також закриті, зачинені, і люди не мають де працювати. Звичайно, де вони можуть заробити, як не за кордоном. Але за кордоном, повірте, що... Повертаючись до вашого власного досвіду, пані Людмило, все ж таки, яку зарплату отримували, якщо це не секрет і не комерційна таємниця, яка у вас зараз пенсія? Для порівняння. Ну, по-перше, пенсія, я скажу так, щоб вирахувати мою зарплату, ви вирахуєте самі. Я не... В Німеччині є така тенденція, що не розголошувати. Так? І я цього дотримуюся. Це не є секретом, але я просто хочу сказати, що людина, яка працює з першого дня, вона зразу платить у пенсійний фонд. Вираховують з її зарплати... Приватний 16... чи державний? 16%. Тобто 9% платить, 9,3% платить роботодавець і 9,3% платить сам працівник в свій пенсійний фонд. Тобто ви знаєте, що є, і оформлюється зразу на роботу по домовленості. Не тільки заяву на роботу запишуть, а складають договір про заробітну плату бруто і нетто, що в них виходить. І до цього, до пенсійного... Пані Людмило, ми вас почули. Належить також... Дякуємо. На жаль, нашим українським пенсіонерам нема чого приховувати, бо всі знають, які мізерні пенсії в Україні. Тут ніякого секрету немає. Будь ласка, коментар влади коротенький. Все ж таки, де обіцяний мільйон робочих місць? А потім 500 тисяч робочих місць.
Дякую за можливість відповісти. Ну, власне кажучи, на це питання варто до прем'єр-міністра звернутися, так, за відповіддю. Дозвольте, я прокоментую і дам, ну, свою рефлексію на те, що я почула. Власне кажучи, ну, найголовніша, напевно, проблема, те, що зараз хвилює людей, це те, що так озвучив прем'єр-міністр України. І зараз дуже багато запитань від виборців, в тому числі, що ж буде через 15 років. Я абсолютно можу розділити думку експерта, що ми повинні не лише думати, да, і рахувати, а й конкретні робити кроки в цьому напрямі. Конкретні кроки які? Це так, медицина, освіта, екологія. Ну, позитивною тенденцією є те, що ми бачимо в бюджеті 2021, що все ж таки на ці сфери збільшені видатки. Звичайно, це не є достатній рівень видатків, але в той же час увага держави починає, знову ж таки, бути націлена на такі важливі аспекти. Дуже важливою, на мій погляд, власне, інструментом і тенденцією має стати безпосередньо створення нових робочих місць за рахунок такої здорової політики національного промислового розвитку і протекціонізму. Ми повинні однозначно співпрацювати, і це є дуже гарним результатом, співпраця з нашими західними партнерами, створення умов інвестиційної привабливості, але ми також повинні дійсно дбати про розвиток і допомогу національним виробникам, в першу чергу в промисловому секторі. І на сьогоднішній день, за рахунок того, що є ідея і створення міністерства, яке буде регулювати ці питання, і певні напрями, знову ж таки, дії уряду, звичайно, хотілося б, щоб їх було більше, але є певна тенденція, дозволяють говорити про те, що ми розуміємо необхідність розвитку промислового сектору. Тим не менше, у нас зараз безробіття, яке зростає кожного місяця, і немає... На жаль, безробіття в цій ситуації, яка склалася в нашій країні і у всіх країнах світу, зараз тенденція безробіття, і ті темпи безробіття, вони є однозначно непересічними. Але це не є виправданням, і ми точно повинні думати над тим, що робити далі. І ряд проєктів, ініціатив дякуємо. Вам, пан Цимбалюк, витягнули руку. Потім Тарас Козак. Так, ваша думка. Козак. Ну, знаєте, це рівень відповідальності найвищих керівників держави. Третя особа, прем'єр-міністр, робить таку офіційну заяву, і це, до речі, не вперше. Те, що ви казали, в травні пообіцяв 500 тисяч робочих місць. Тепер він розповідає про 10-15 років, що не буде чим платити пенсію. Монобільшість наняла його на роботу. То може оцей закон про так звані няні, може ще треба няні таким прем'єр-міністрам, щоб вони не робили такі дурні заяви. І тепер, по суті, пенсійне забезпечення. Те, що слід наводити в цьому питанні лад, ніхто не суперечить. Наш комітет соціальної політики також розглядає декілька проєктів закону щодо другого рівня пенсійного забезпечення. Але вибачте мені, давайте створимо нормальну базу податкову, про яку тут казали. Давайте будемо створювати, щоб розвитку нашого національного виробництва і про тих людей, які сьогодні 14 мільярдів сплачують з-за кордону, утримуючи українські родини. Нині держава має створити орган, який буде їх захищати, і не називати їх заробітчанами. А це трудові мігранти, українці, які не від хорошого життя туди поїхали. Скільки їх повернулося? Під час ковіду ці люди повернулися, сюди їм дали 3 доби на кордоні, вони терпіли приниження, а потім просто їх, вибачте, знову звідси виперли. Через те держава не має плану дій. І ми вимагаємо, ми як опозиція, як фракція «Батьківщина», готова до конструктивної роботи. Наші законопроекти навіть не проходять комітет соціальної політики. Чому? Тому що нема, мабуть, політичної волі. Це безвідповідальна заява. А тезово, що ви пропонуєте тезово? Ну, не проходять. Що ви пропонуєте? Яке рішення у вашої фракції, перше, вашої політичної сили? Ми пропонуємо знизити податкове навантаження на роботодавців, на малий і середній бізнес, щоб таким чином вивести їх з тіні. Бо навіть підняття мінімальної зарплати все-таки лягає найбільше навантаження на них. Друге, ми вважаємо, що слід вводити другий рівень пенсійного забезпечення, але, шановні, держава має поставити запобіжники, щоб ці створені пенсійні фонди не розпадалися, бо, до речі, приклади є і в Європі, в Великій Британії, коли був пенсійний фонд ліквідований і держава не гарантувала. Наступна річ.
ми маємо чітко сказати людям, що цей мінімум гарантує держава, але мінімум не такий, як зараз, коли прожитковий фіксується на 2400 до кінця наступного року, а мінімальна пенсія – на 1700 з копійками. Ми заморожуємо бідність України. У нас мало часу. Дякуємо за ваш рецепт. По черзі, Ніна Южаніна, будь ласка, от ваш рецепт. Тож, якими мають бути податки, щоб і пенсійний фонд наповнювався, і бізнес не страждав? Щоб ми зараз розібрали декілька моментів і зробили висновки, і потім змогли би рухатися далі. Якщо в нас 18 мільйонів працездатного населення, тільки 13,2, які є застрахованими особами, ми говоримо, де 5 мільйонів, які не є застрахованими і не платять зовсім навіть мінімальних внесків. За звітом Пенсійного фонду за 2019 рік, вони оцінюють, що десь 3,5 мільйони громадян України – це якраз працюють без оформлення трудових відносин. А 1,5 мільйону – це, можливо, ті люди, які не працюють в Україні, і ми про це тільки що ви багато говорили. Але зараз я хотіла би, щоб і уряд, і ми сконцентрувалися. Нам потрібно все зробити, щоб 3,5 мільйони людей почали платити податки. За вашою оцінкою, це якраз більше 40%, 45% – це людей, які працюють в аграрній галузі. Тож давайте рухатися, давайте давати їм норми, інструменти, заохочувати їх, виходити в білу, для того, щоб вони почали виплачувати внески на своє майбутнє. Що стосується про заяву Шмигаля? Слухайте, це все рівно, що він сказав. Не платіть нічого, бо ви нічого не отримаєте. Тому цю історію треба забути. І я не погоджуюсь, що другий рівень нам дозволить вийти з цієї ситуації. Не дозволить. Це має бути багаторівнева, трьох, чотирьохрівнева система. Як це працює про Німеччину тільки що говорили, а ви знаєте, що у них солідарна система така, як у нас, це забезпечення мінімального розміру пенсії. А потім все пішло наростати. Але солідарна система – це принцип забезпечення найменших виплат пенсіонерам. Все решта залежить від того, як побудує держава всі наступні програми для того, щоб пенсіонер міг себе забезпечити. Бо в пенсійній системі це і частина страхової медицини. Так, як це в Ізраїлі, в Німеччині працює ця система. Тому в нас пенсійний фонд, він має стати таким мега-органом, який запропонує насправді багато кроків для вирішення цієї проблеми. І про це ми мали би зараз з вами говорити. Як і коли ми почнемо впроваджувати? І останнє, що хотіла би сказати. Насправді зараз треба сказати, що от той накопичувальна система, яка дозволяє назбирати людям на пенсію певну суму коштів, може спрацювати, якщо людина буде 40 років перераховувати в пенсійний фонд не менше 10% від доходів, які вона отримує. Тому треба сказати, що молоді люди мають шанс, і про це озвучити в усіх проєктах, які будуть напрацьовувати. А ті, які старші стільки-то років, можуть розраховувати ось на це, або ми вам даємо додатково добровільне накопичувальні фонди, які матимуть гарантії від держави. І гарантії від держави також можуть бути. Казахстан, наприклад, він дає гарантію держави, що пенсійні фонди мають збільшувати накопичення на індекс інфляції. Мінімально. Це гарантує держава. Зрозуміло. Знаєте, інструментів дуже багато. Нам просто треба говорити концептуальні речі і рухатися для того, щоб почати цю великий шлях, який ми зможемо за декілька років, можливо, десятки років пройти. Дякуємо. Пане Тарасе, зараз ви, Микола Скорик. Знаєте, ми зараз можемо довго сперечатися, але в світі вже давно придумано все. Не треба черговий український велосипед. Питанням в світі пенсійної системи займається Світовий банк. Вже з початку 2000-х років він рекомендує для всіх країн, і передові країни вже всі це запровадили, Україна постійно відкладає. З 2003 року, коли був ухвалений закон про державне пенсійне забезпечення і про підхід до трьохрівневої системи, Світовий банк пропонує п'ятирівневу систему. Дуже коротко, з чого вона складається? Нульовий чи базовий рівень. Всі громадяни певної країни отримують дуже-дуже малесеньку пенсію. Малесеньку – це на рівні приблизно 1500 гривень. Далі, солідарна система. Та, яка в Україні є, вона крива, вона несправедлива, вона нечесна. У нас є ті ж судді, які отримують, і ще якісь особливі, і так далі. Далі, основний рівень, другий накопичувальний. У нас він відкладається десятиліттями. Чому? Тому що він запрацює через 20 років. А у нас, на жаль, в Верховній Раді сидять не державники, а політики, які думають тільки про вибори, як би лишитися при годівниці. Треба думати про наступні покоління. Це невигідно, тому що якщо ми сьогодні запровадимо цю систему, як говорилося,
тільки через 15-20 років вона дасть позитив для людей. Весь цей час вона буде таке болючою достатньо. Третій, добровільний накопичувальний рівень. Він сьогодні є, він не стимулюється. Немає ніяких стимулів. Відкладати добровільно на пенсію – це буде дурним сьогодні, вибачте. Бо відкладаєш кудись, гроші можуть зникнути. Тому що люди не довіряють державі. І останнє, це п'ятий рівень, це так званий нефінансовий рівень. Це те, якщо людина вже накопичила ці кошти, щоб вона могла на пенсії їх використати. Це те, що в нас мало що робиться. Це будинки для стареньких людей, це якісь пільги для перевозів. Зрозуміло, дякую. Все придумано, тільки давайте запроваджувати. Дуже мало часу, пан Скорик. Я не буду ще жонглірувати цифрами пенсії в Україні і в Германії. От кілька цифр, просто, щоб понять, наскільки все іскривлено. Перше, ми почали з демографії. З 14-го року у нас рождаємость упала на 40%. Які би ми тут не вистраювали графіки, у нас таким темпом будет сокращаться население, никак мы эту ситуацию не выровняем. Второе. Рассказы про то, что это все объективные вещи. У нас дефицит пенсионного фонда в 2014 году был 15 миллиардов гривен. Сейчас он 180. Даже если в пересчете на курс, это не говорит о том, это говорит о том, о непрофессиональной деятельности все последние годы. Если вы говорите о негосударственном пенсионном обеспечении, я пытался этим вопросом заниматься еще более 15 лет назад. И вы совершенно правильно говорите, этим вопросом тогда не занимались. Но ключевой вопрос – это куда вкладывать деньги. В негосударственном пенсионном обеспечении предусматривается вложение очень диверсифицированное. Во что вы будете вкладывать? В ВВДП? В депозиты банков? Нет, у нас нету фондового рынка, у нас нету корпоративных ценных бумаг, которые являются прибыльными и так далее. Эта тема на сегодняшний день абсолютно... Я инвестбанкир, я занимаюсь этим питанием 20 років. Немає пропозиции, финансовые инструменты, потому что немає грошей. Вы понимаете, вы совершенно правильно говорите, это тема, которая должна сработать, но она должна быть построена система, когда эти деньги бы не потерялись, а когда бы они прирастали. А на сегодняшний день это все будет вылито в непонятно куда. Мало того, еще попытаются заставить платить людей. Государство должно в этой ситуации платить. Поэтому единственным выходом, я считаю... Единственным выходом, я считаю, в этой ситуации является сокращение безработицы, возвращение, если говорить о заробичанах, наша должна быть главная тенденция возвратить этих людей сюда, для того, чтобы они здесь платили налоги, не пересылали сюда, не поддерживали нам платежный баланс, и слава, спасибо им и за это, а действительно, чтобы они платили налоги и обеспечивали себе будущие пенсии. Мы должны восстановить промышленность, потому что одним сельским хозяйством, как бы мы их там не нагружали, а для того, чтобы восстановить промышленность, у нее должны быть рынки. Для того, чтобы восстановить рынки, они должны быть традиционные рынки. А когда нам только мы попытались принять закон о локализации, какой начался, прошу прощения, за одесское выражение, кипиш со стороны Европы, когда нам ничего нельзя делать. Леся Заборона, 30 секунд, дуже коротко, Ярослав Москаленко далі. Ви знаєте, власне, хотілося б поговорити дуже коротко, що чекає пенсіонерів у наступному році, тому що нас слухають багато глядачів, яких турбує безпосередньо найкоротше питання і термін. Зокрема, передбачена, я думаю, пан Капінос підтримує мене, індексація пенсії в наступному році, яка однозначно не є достатньою, але тим не менш закладено урядом з травня. Особисто я і колеги з комітету внесли поправку для того, щоб ця індексація вже відбулася з березня місяця. Відповідно, люди можуть розраховувати на підвищення на 11%. Власне, пенсійного забезпечення. Це ніщо, 21. Шановні друзі, якщо послухати нашу дискусію, ми всі говоримо про те, яку вибрати систему чи форму наповнення пенсійного фонду. Ніхто сьогодні не сказав про об'єм пенсії мінімальної, яку сьогодні люди отримують. 1712 гривень. Це при тому, що мінімальний прожитковий кошик 1782 гривні для здорового способу життя людини. І я підтримую своїх колег, які сказали, що ми сьогодні повинні в червону книгу занести український бізнес. І, Таня, я не погоджуюсь, що сьогодні треба виводити бізнес з тіні. З тіні треба виводити монополістів, у яких сьогодні є маржа, вони уходять в тінь, витягують житковий мінімум на рівні 3 тисяч. А сьогодні чесний бізнес не має маржі, вони виживають. Мінімум більше 3 тисяч. Тому ми повинні... А хто нам сьогодні не дає опустити податки і опустити відсоткову ставку в банках на сьогоднішній день? Хто не дає? Щоб бізнесу дати можливість розвиватися. Не дає Міжнародний валютний фонд. Неправда. Зараз вже все по-іншому виглядає в роботі з Міжнародним валютним фондом. Було б бажання. Нам дуже важливо, щоб держава зберегла повноцінне функціонування пенсійного фонду. Сьогоднішня система. Це перше. І друге,
ми вимагаємо, щоб був переглянутий мінімальний прожитковий рівень. Не може пенсія бути 1700 з копійками, а прожитковий мінімум зафіксований на грудень, пропонується Кабміном наступного року, 2490. Як прожити пенсіонерам? До речі, у 2009 році було прирівняно мінімальна пенсія до мінімального прожиткового рівня. Чому не підняти? От ми це ставимо, і ми внесли правки. Дякуємо всім. Час вичерпано. Не можемо, тому що зараз далі реклама. Так. Ми дякуємо нашим гостям нашої студії, народним депутатам, експертам та всім глядачам, які дивилися нас, підтримували своїми голосами. До зустрічі в цій студії рівно за тиждень, а наступній п'ятниці о 20:55. Пролунало дуже багато слушних порад. Сподіваємось, Кабмін їх дослухається. Побачимося рівно за тиждень.